Роботи одеського художника Стаса Жолобнюка експонуються в двох залах Малєєвецького музею. В одній – парковий живопис України і Італії, в якому немає чіткого поділу на пейзаж, портрет чи натюрморт, розповідає автор. Жанр постійно зістрибує, дуже складний простір. Він не визначений. Я можу сказати, що це мої сни. І сни про старі парки, котрі так само, як і люди, зникають. Малєєвецький палац графів Орловських для виставки обрав не випадково, каже художник. Ваш палац ще не постраждав від великої реставрації, бо все, що я бачу після великої реставрації, це тут нецензурна лексика повинна бути, щоб пояснити, що я бачу, як вони це роблять. З сакірами стоять, срубують, а потім штукатурочку новеньку. Директор сказав, жодного цвяха в стіну. Ви розумієте, рівень ставлення, що не можна цвяхи бити в палац, над котрим 20-те сторіччя знищували. Ця виставка – це про пам'ять, розповідає директорка Малєєвецького музею Анастасія Донець. Перший блок показує нам елементи втрачених парків і палаців у нашому сприйнятті емоційному. А друга частина цієї виставки, вона говорить про втрачену пам'ять, до якої ми повинні повернутися, незважаючи на внутрішній опір і внутрішній біль. Друга частина виставки – це роботи в змішаних техніках з використанням світлин, текстилю, побутових речей і трафарету. Це калаш, це кубісти. Це концептуальне мистецтво, це все вписується в ті ізми 20-го століття. Тут з точки зору технологічного я нічого вам нового не показую. Єдине, що я вам показую – своє хвилювання. Про себе художник розповідає, його батьки родом із Подільського села, на цвинтарі якого він досі розшукує безіменну могилу свого діда. Каже, тема пам'яті – вона всюди. Там на хрестах немає імен. Я питаю одну бабусю, чому немає імені? Вона каже, це ж моя сестра, я це знаю. А тобі що треба? Я знаю, що там є 3-4 могили, гіпотетично там дід. Але я хочу більш точно знайти ще людей, хто може знати. На багатьох фотографіях інсталяцій стерті або випалені обличчя. Так чинили, щоб забути про існування своїх родичів, приміром репресованих, розповідає художник. Тут у нас про пам'ять, про знищену пам'ять. Чи це випадково? Чи ми, щоб вижити, забули багато чого? Олена Радзвіл, заступниця директора Малєєвецького обласного історико-культурного музею з наукової роботи, каже, твори цього художника потужні за емоційним наповненням і органічно вписалися в щойно відкриті зали на другому поверсі палацу. Це не традиційний живопис, це сучасний живопис, контемпорарій, але він настільки резонує з темою пам'яті. Зараз питання пам'яті стоїть як ніколи гостро, і ця війна, яка зараз точиться, це війна за пам'ять насамперед. За її словами, виставку спочатку розгорнули до 28 лютого наступного року, та тепер хочуть, щоб твори цього художника експонувалися в Маліївцях довше. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.